Революція на граніті зі слів очевидців. Для школярів Івано-Франківська влаштували зустріч із безпосередніми учасниками акції студентської непокори, яка відбулася чверть століття тому. Щоб хоч трохи відтворити волелюбну атмосферу, у приміщенні музею визвольної боротьби дітлахи сиділи на карематах. Втім, таких комфортних килимків революціонери у 1990 році не мали. Перші дні в нас були хіба спальники, і то не у всіх. Таких речей, як каремати, тоді взагалі не існувало. Ну, вони, в принципі, вже існували, але це був великий дефіцит. Так? І перший день ми фактично просиділи на бетоні. Десь розкладачки з'явились, намети були, з'явились пізніше. Тобто перші дні ми просто лежали на бетоні. Масштабні акції протесту передували чимало дрібніших заходів, тож за деякий час вдалося сформувати широку мережу однодумців, яка й вийшла на столичний майдан ще радянської тоді України. В містах утворювалися організації студентські, націоналістичні. Наприклад, все літо перед Майданом курсували такі групи, які їздили на схід України і піднімали там Україну. Тобто всі десь уже між собою мали контакт і функціонували в молодіжних громадських організаціях. І якщо чесно, то сама дата початку голодування не було невідомо мені. Ще за день, за два, за три нас просто вечором зібрали, сказали, хлопці, така буде акція, якщо ви готові приєднатися. Історики кажуть, після революції на граніті, по суті, не було її розчарованих учасників, оскільки практично всі вимоги студентів були задоволені. Основні вимоги цієї революції, як не дивно, порівнюючи з іншими революціями, чи помаранчевою, чи революцією гідності, якщо порівнювати, все ж таки були виконані. Так? В Україні відбулися демократичні вибори. Українські, українці, які йшли служити до Збройних сил, вже служили на території України, а не десь на віддалених куточках Радянського Союзу. Масол, голова Кабінету міністрів УРСР, пішов у відставку. Письменник Тарас Прохасько, котрий також був безпосереднім учасником революційних подій, каже, то була акція світового значення. Це був велетенський злам в історії людства, це був загальноєвропейський, ціла Східна Європа і Азія, і всі, це був той момент завершення радянської держави. І кожна така річ, вона додавала до цього, власне, переходу до нормального життя. Такі зустрічі для школярів мають неабияке значення, кажуть історики. Адже про революцію на граніті сучасні діти знають небагато. Тим не менш, вона відіграла величезну роль для відновлення української державності. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.